За роки навчання вони навіть подумати не могли, що так сильно будуть хотіти прийти на навчання у свою школу, у свої класи. Спершу затяжний карантин, потім повномасштабна війна. Зараз вони вже 11-класники. А цьогорічним першачкам просто пощастило влитися у шкільну родину нашої першої одразу наповну, поринути у світ знань із однокласниками та гамірно розважатися з ними на перервах. Все це ще попереду. А зараз на урочистостях дякують тим, хто відвоює їм можливість сісти за парти. Хоч і важко буває, такі вже у світі часи. Та щоранку, зустрівши усмішкою день на світанку, Україна моя, вічно сповнена сили і краси, одягає найкращу квітучу свою вишиванку. Її думка лунає словами Франка і Шевченка, в її серці невпинно квітує повага і добро. Та із нею завжди непокірливий дух Дорошенка. Україна моя, краю соняхів, нив і пісень, моя вдячність тобі, моя віра у тебе безмежна. Особливий всі разом для нас відзначаємо день. Я пишаюсь тобою, моя молода і незалежна. Щира вдячність військовим, що землю святу захищає, приближаючи нам перемоги яскравий салют. І сьогодні до школи усі діточки поспішають, бо життя і перемогу усіх ЗСУ бережуть. Учні Смілянської школи номер 1 разом із школярами ще 11 закладів загальної середньої освіти міста розпочинають новий навчальний рік. У 2023-2024 навчальному році за парти сядуть 6359 учнів, з них 535 першокласників. Ми горді, сильні і чесні, країна незламна воскресна. І буде лунати повсюди, ми вільні, нескорені люди. Також у смілянські школи прийшли вчитися 269 школярів, чиї родини мають статус внутрішньо переміщених. Близько 600 смілянських дітей знаходяться нині за кордоном, але вони дистанційно продовжують вчитися у наших закладах освіти. Наші діти не по рокам дорослі, бо побачили жах воєнних лихоліть. Дорогі діти, шановні вчителі, батьки, гості, я дуже б хотіла, щоб сьогоднішнє свято в такій кількості присутніх було можливо як виключенням. Щоб ми наступне 1 вересня, а краще, щоб і останній дзвоник, святкували на великому нашому шкільному подвір'ї усією шкільною родиною. Тому, я думаю, враховуючи сьогоднішній час, кожен з розумінням із присутніх думає про те, що це тимчасово. Але дитинство не буває тимчасовим. Воно дається кожній дитині тільки раз. І кожен рік навчання повинен бути щасливим. Дорогі наші першокласники, ви сьогодні вперше прийшли у вашу школу. Я хочу, щоб вона стала рідною, щоб вона була тим острівцем надії, радості і щастя. А для цього все зробить наш педагогічний колектив. Дорогі мої випускники, один великий згуртований колектив. Я хочу, щоб цей рік був успішним, організованим, відповідальним і щасливим. Щоб ваш вибір було зроблено правильно, і по закінченню школи ви вже не думали про форму навчання. Щоб у тих вузах, які ви виберете, була тільки учна форма. Навчальний заклад не забуває і згуртовуватися не лише на облаштування своєї школи, а й постійно допомагає захисникам. Нехай прийде довгоочікувана перемога. Ми сьогодні відправили воїнам нашим від кожного класу і від педагогічного колективу невеличкі такі, ну будемо говорити, і не подарунком його, а підтримку із словами. І дійсно ми віримо в кожного воїна і дякуємо їм за те, що можемо розпочати новий навчальний рік. Козацькому роду немає.
і буде навіки. Співай, моя люба країна, ми твої найщасливіші діти. Зараз перший продзвенить дзвінок і почнеться перший ваш урок. Шлях відкрито, Україну знань, теплих слів і здійснених бажань. Тож хай цей дзвінок дзвенить сьогодні як символ нескореності та сили нашої держави.